Благодійний фонд «Чисті серця» минулого року подарував навчальним закладам Прикарпаття понад 1000 планшетів. Розпочали таку ж акцію і цьогоріч. Це лише початок, каже Василь Вишиванюк. Не перша і не остання допомога для Коломийщини, а ще воно буде. І в майбутньому, я думаю, вони ще будуть продовжувати ці допомоги, бо є багато чого напрацьовано. І ми далі хочемо забезпечити максимальну кількість дітей, щоб діти мали можливість зручно навчатися і отримувати нові знання і нові досягнення у своєму житті, щоб в них покращилось, в майбутньому було простіше і набагато цікавіше. Коломийський ліцей номер 4 та Спаський – одні із перших, хто отримає таку техніку. Василь Вишиванюк каже, що міг би запросити керівників до обласного центру і там роздати допомогу. Але все ж таки йому цікаво їздити на зустріч із дітьми. Хочеться, аби ці усмішки більше були приємніші, бо ти, коли ти бачиш ці усмішки у школах, діти, коли вони радіють цьому всьому, тобі хочеться ще більше туди робити і ще більше хочеться цього зробити і допомогти ще набагато більше школам. Завідувачка філії номер 4 Оксана Риба каже, що клас інформатики у них був неокомплектований. Тепер дітлахи матимуть нагоду краще проводити заняття. На уроки інформатики, самі розумієте, з 5 комп'ютерами дуже важко проходити. І через те ми звернулися за допомогою у благодійний фонд «Чисті серця» до пана Василя Вишиванюка, для того, щоб, можливо, він посприяв. Сьогодні ми отримали надзвичайні подарунки для 15 планшетів. Ви бачили очі дітей, коли загоралися, коли вони відкривали, адже світ не стоїть на місці. Інформаційні технології заповнили світ і надзвичайно їм буде корисно на цих уроках. Директор ліцею Володимир Ковальчук певен, що саме у початковій школі важливо, аби діти мали доступ до комп'ютерів. Вас клас інформатики вже нарешті запрацює на повну потужність. Ви будете мати таку техніку. Окрім того, будете використовувати планшети і на інших уроках. Я думаю, що це надзвичайно цікаво. І вже прийдете на наступний рік, закінчити 20-й філію 54-ї школи, і вже будете мати базові інформаційні компетенції. Окрім 15 планшетів у Коломиї, спаські школярі також отримують їх 10. Того ж дня Василь Вишиванюк передав ліцеїстам цю техніку. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».